Baigiau kai ko ječiūvikį, jie vaikiau kaiskui Galeckui armijai, jie čia tik UME. O tūt mes bačymo, kad aš tikau per postę iš korpusų ukraiskis įčiūvės trecijų, sen mes jie реєстровий козак часів Богдана Хмельницького. Сучасне фото, це фото ми брали оригінальне, це справжнє фото. Це база, навчальний центр на Десні на Чернігівщині. Власне, сьогодні ми презентуємо проєкт «Воїни. Історія українського війська». Цей проєкт ми створювали в Інституті національної пам'яті, власне, з метою для того, щоб популяризація українського війська не була лише зосередження на сучасному етапі. Важливо було у військові частини передати ці комплекти, щоб наші воїни сучасні могли, як то кажуть, хто знає добре, а хто не знає, довідуватися більше про різні етапи нашого українського війська. Мало того, це унікальний проєкт тим, що тут фотограф Анна Сенік зробила дуже якісні фотознімки реконструкції українського війська в різний період. Окрім того, тут зображена зброя, яка була, і є от книжечка така «Воїни», яка додається до цих постерів для того, щоб можна було довідатися про тактику боротьби, про склад війська, про особливості того чи іншого українського війська в різні періоди історії. Сьогодні ми хочемо не просто презентувати цей проєкт, а також наголосити, що 40 комплектів проєкту «Воїни. Історія українського війська» ми передаємо у навчальні заклади Волинської області. І ми б хотіли передачею оцих постерів започаткувати діалог зі школами, з історичними музеями, для того, щоб надалі більш тісніше спілкуватися, можливо, зустрічатися на певних семінарах навчальних, можливо, звертатися, бо є й така думка, в Міністерство освіти для того, щоб виділялося додаткове фінансування на облаштування цих музеїв.